Еврофан и все ребята, которые слідкуют. Я с вами, получается. Да? Я просто уже... 2015 год. Что это за линяк? Какая у нас философская сегодня разговор. Хороше питання, я навіть не знаю, як мені відповісти. Туліва, шокована. Я не знаю, як це можливо. І коли так? Як так? Всім привіт! Мене звати Анна Туліва. І сьогодні в нашій прекрасній студії з нами поруч тут вам буде розповідати про свій шлях на національному відборі на Євробаченні 2024. Як так? Всім салют! Рада тебе вітати, нарешті побачити. Тому що, на мою думку, ти один із найобговорюваніших артистів національного відбору, тому що такої кількості мемів про тебе я ще не бачила в своєму житті. І перше, що хотіла запитати, як ти до цього всього відносишся? Тому що, на мою думку, тобі дають ці меми дещо таку популярність. Напевно, так і є. Спокійно відношуся. Окей. Я, якщо вони, типу, ну, такі самоіронічні і прикольні, я супер, ну, добре відношуся. Якщо немає образи, я говорю не про себе. Там на мене ж хочете, пишіть мої там команди або людей, які підтримують мою музику. От. Тому я супер добре ставлюся. А як ставишся до того, що назвали твоїх фанаток як тачками? Тобі подобається це слово? Чи ти б хотів якось по-іншому звертатись до своїх фанів? Ну, я взагалі дуже не люблю слово фани. Мені не подобається це слово. Якось воно не щиро. Воно якось фани, кумири, фанати. Якось воно, на жаль, в українській мові немає слова, яке б замінювало синоніма. Тому не знаю, що прихильники. Якось надто. Ну так. Ну окей, прихильники або всі там люди, які, яким подобається моя творчість, називаємо це так. А на рахунок назви я б ніколи ніяк не називав. Тут немає такої назви. Така історія. У лютому буде 2 роки, як ти розпочав свою кар'єру. Маєш вже велику і фан-базу, маєш досвід концертів. В тебе було багато турів по Україні і за межами нашої країни. Багато дуетів з відомими зірками в Україні. З чого от почався твій такий шлях як артиста, як така? Хороше питання, я навіть не знаю, як мені відповісти. Та все своє життя я співав всюди. Напевно, шлях почався тоді, коли народився. От прям. Я співав постійно на всіх шкільних заходах, на садочку, будь-де, я завжди співав. І мене ніколи ніхто не заставляв, бо я завжди сам дуже хотів і до цього йшов. Потім були якісь концерти, конкурси, якісь фестивалі, я завжди хотів, старався, якось, щоб мене почули. І потім, якщо коротко, там різні були проекти, потім почалася війна, і я зрозумів, що треба робити свою музику, що треба писати свої пісні. І почав їх робити сам в себе вдома, на свій простий ноут, на мікрофон. Самі знімали кліпи, щось там записували, старалися. Робили в дуже великому темпі, в шаленому темпі. У нас був реліз один в 2 тижні. Доволі продуктивно, напевне. От. Тому якось цього, напевне, воно якось так і все почало йти, бо почали робити. І все. Як думаєш, чому твої пісні так відгукуються в серцях твоїх слухачів? Тому що, як на мене, вони досить щирі. Але вони дуже популярні. Ти б'єш всі рейтинги, ти став одним із найпопулярніших молодих артистів. В тебе є, здається, премія від Музвару, від Мегаго. От чому? Чому така шалена популярність у твоїх пісень, як думаєш? Не знаю. Напевно, тому що я роблю їх всіх на совість щиро. Просто, щоб вони подобались мені, от стараюся робити таку музику, щоб прям сам від неї качався, щоб самому вона мені подобалася. І коли так, я думаю, круто, все, і просто впускаємо пісню. Якщо вона відкликається в серцях людей, я щасливий. Ти 7 років професійно займався футболом. Ну так, полупрофесійно. Чому вирішив покинути спорт і піти в музику? То таке, суперфутболістом я б точно не став. Я з маленького СМТ. І нас не було супер можливо займатися якимось футболом, професійно тим більше. Це була спортшкола, просто ми всі ходили після школи і грали в футбол. От, тому не знаю, я просто музика перемогла, напевно. І я розумів, що суперфутболістом я не стану, а музикантом вже як відчуваю, всією душою роблю і все. У нас є така прекрасна рубрика «Вікторина», яка стосується обізнаності артистів у темі Євробачення. Ми її граємо з кожним фіналістом. І в кінці всіх наших інтерв'ю дізнаємось, хто ж переміг у цій вікторині, тому що є у ній 3 рубрики. Вгадати країну за фотографією, за нею можна отримати 3 бали. Вгадати пісню по емодзі і вгадати пісню, яка записана навпаки. І за це все ми отримуємо деякі бали, потім вони підраховуються, і ми будемо знати, хто переміг у цій прекрасній вікторині.
зіграти зі мною і розпочати із того, щоб вгадати країну за фотографією. Як думаєш? Це в якому році було? Кілька років. Кілька років тому. Кіпр? Це Кіпр. Солідно. Як ти знав? Де тут? Що тут? Десь якась підказка. Що це таке? Точно людина дивиться Євробачення, бачите? Ну добре, ти маєш один бал зараз. Поїхали далі. Я не пам'ятаю, але... Така, знаєш, така морська країна. Морська, так. Бачиш, така сукня в неї. Це Євробачення велике, чи на світ бірні? Велике. Так, дивись, це країна, яка вже перемагала на Євробаченні. В минулому році ця країна, можете підказувати, так? Ця країна співала пісню про юнікорн. Ізраїль? Так, це Ізраїль. Поїхали далі. Ну, нормально. Ну, це вже. Це того року було, так? Так. Іспанія, так? Так. Бланка. Да. Ого! Це я пізнав. Оце як так знає. Подождіть. Та дуже-дуже, що. Як твоя родина сприймає твої успіхи? Я знаю, що бабуся і дідусь в тебе професійні музиканти, якщо не помиляюсь. Як вони? Чи дають тобі якісь поради, можливо? Дають та слідкують супер за всім, слідкують, коментують, лайкають, переживають, коли є куча концертів в один день. Тому вони слідкують, супер раді, і я ще більше радий, коли вони задоволені, і коли вони прямо отримують емоції від цього, це мене ще більше надихає. А як у твоєму селищі реагують на твій успіх, на твою популярність? Нормально, та я там не сильно спілкуюся, тому не сильно знаю, як реагують. Та я для всіх Ярик, я там як так, ми всіма росли, всі знали, що я там співаю, мрію про це, от тому я простий для них Ярик, і все. Угу. А розкажи про свою співпрацю з лейблом Енко. Ти там просто як артист лейблу Енко, чи ти користуєшся послугами дистрибуції? Я користуюся послугами дистрибуції, не артист лейблу Енко. Mm-hmm. От. Тому тільки дистрибуція. Чи відчуваєш конкуренцію, тому що на цьому нацвідборі є і Альона, яка одна із засновниць лейблу Енко. Відчуваєш конкуренцію, можливо, між тобою і між нею? Ні, не відчуваю. Я не відчуваю взагалі. Взагалі наші дуже сильні всі конкурсанти. Всі ребята, які беруть участь сьогодні на нас відборі, всі дуже достойні, всі дуже сильні. Я так як думаю, так і кажу. От, тому я за всіх радий, всім респектую. Чи відчуваю конкуренцію? Та ні. Я просто така людина, що я себе вмію накрутити. От отак, взагалі. Я супер, в цьому майстер, прекрасно це роблю. Тому я стараюся не зациклюватися, бо коли я думаю про когось, я шукаю собі 200 мінусів. Тебе таке є? Є. От, і мене теж. Тому я стараюся цього не робити і думаю просто, щоб бути кращим, ніж я там вчора. І коли відчуваю, що тут я можу краще, тут я був там гіршим в чомусь, і стараюся просто себе дивитися і розвиватися. Оце дуже хороша порада. Я завжди таким фактором користуюсь, тому що ти не можеш дивитись на когось і ставати краще, ніж хтось. Ти можеш стати тільки краще, ніж ти сам. Напевно. Тому яка нас філософська сьогодні розмова. А як ти справляєшся з твоїм шаленим навантаженням? Тому що запис треків, тури, концерти, нацвідбір зараз, зйомки кліпів. Як ти релаксуєш від цього всього? Як відновлюєшся? Да, коли буває жорстко. От сюди я їхав, такий не знав, куди я їхав і що буде. Тому, але нічого, я просто живу цим. От якби я займався там, був юристом, я був би ужасним юристом, напевно. Бо я просто би не зміг бути би ним. Бо мені це не подобається. А від музики я отримую задоволення, коли там буває деколи там якісь концерти, і ми там дамо два концерти в день, і я йду, маю голос вечір, і думаю, це воно, я прям протащився. Тому в ці моменти розумію, що воно надихає, і тому вдома, коротше, задоволення. А я їду кричати в ліс, знаєш. Мені також допомагає. Така практика, напевно, існує. Хороший спосіб. Як проходять концерти за кордоном? От у нас був тур в листопаді місяці. Та для мене це не так вони приходять, як в Україні. Це зовсім інший якийсь такий дух. Не знаю чого. Це на даний час я так відчуваю. Але я супер радий побачитися з нашими людьми. Вони якось завжди по-іншому там
вони туди прийдуть як на свято. Якщо у нас тут просто концерт приходять, mm-hmm. там дівають вишиванки, наші люди, які там довго деколи не були в Україні, наприклад, приїжджали в Альбуфейру, в Потуалі, і там люди, які там вже 15 років живуть в тому місті, і для них це, звичайно, як там свято, приїхали українські там артисти, ми з Колою були спільно. І, ну, коротше, був дуже такий кльовий вечір. Та стараємося збирати наших людей якось після концерту завжди, можливо, ти бачила, виходимо, співаємо там під гітару, говоримо. Мені просто подобається, мені цікаво спілкуватися з людьми. І то, ну, фоткаємося, якось можемо, якщо ще є можливість якось щось зібрати, якісь кошти допомогти нашій армії, то цим займаємося. Зараз ми будемо вгадувати країну по емодзі, тобто пісню. Пісню країни. Так, пісню можеш і країну казати. Якого року? Якого року? Вже підказують. Це мало? Так. Да. Я в шоці. Це оці вовки такі, що були з бананас, як вони, я не так називаються. Так, це був. З якої це країни? Ну, такі в чорних костюмах були і з жовтою маскою вовк. Я не знаю, як вона називається. Норвегія, це був. Так, правильно. Іспанія? Ні? Ні. Бачиш, тут корона, це також... А, Queen якась там пісня, напевно, була. Так. Любаш, ти мені підкажи. Це також та сама країна, яка була перед цим. Перед цим яка була країна? Норвегія. Норвегія? Так. Але... Це Норвегія? Геніально. Але можеш вгадати пісню. Щось Queen? Dancing Queen, не знаю, без варіантів. Dancing Queen, ні, не там. Можна підказку від ведучу? Вже дала тобі три. На другу. Ну диви, це Норвегія, і я тобі вже не буду зараховувати цей бал, якщо не вгадаєш. Окей. А ти вже не будеш зараховувати, чому нагадую? Ну, це Queen, там щось є з того Queen. Queen є. Це 0,5 балів. Доміг. За, вгадай пісню за емодзі, як так отримує 4,5 бали. У тебе така доволі, не знаю, чи правильно це буде сказати, агресивна промо-компанія твоєї пісні. Агресивна? Агресивна, дуже багато сторіс. Майже всі блогери, яких я знаю, вони записують із ла-ла-ла-ла-ла-ла. Як ви обирали цю стратегію? Як взагалі думали про те, як розвивати пісню, щоб вона стала популярною? Блін, ну агресивна – це дуже не те слово. Не подобається. Якесь непритаманне мені, напевно. Так. Та це немає такої супер якоїсь там стратегії, ми там все продумали, якийсь план. Якщо ви бачили, що завжди, коли я починав вже писати пісні, з лютого місяця, коли почалася війна, я їх робив вдома. І ми не копійки не вкрали, не вклали в там таргет, якусь рекламу, а це все було типу живо, і це все було як правильно слово називається? Нативно, мені здається, так? Якось так. І я старався там знайомитися з різними людьми, медійними, блогерами, щоб якось, можливо, десь в них засвітитися, познайомитися, щоб побачила мене більша аудиторія людей. От. Потім їхали в тур. Я теж старався не їхати, просто руки вкласти в кишеню і їхати. А старалися там познайомитися там, можливо, там нас вдасться якось, щоб там почули, там про нас, там почують. Але це все, типу, просто таке мали бажання, щоб про нас почули і їхати, щоб нас більше було на концертах. І от зараз познайомилися з тими блогерами, з тими людьми. І дуже багато з ким товаришуємо. І хтось прям, я сам не очікував, що вони закинули там сторіси під трек. Я кажу, дякую, я не знав, що ти закинеш. Тому. Там немає такої супер якоїсь компанії, якщо люди підтримують, і я запустив челендж в інстаграмі. Якщо ви ще не зняли відео, то знімайте, я репочну сторіс. От. І все, люди підтримують, і я супер радий і вдячний всім. Твоя фішка у кліпах і на концертах – це твоя гітара. Так. Чи очікувати її на сцені національного відбору? Побачите. Побачимо. Побачимо. Добре. Для чого тобі Євробачення? Ну, взагалі, того таке питання тут в двох словах прямо не відповістиш. Це моя мрія, якщо сказати так, прямо з дитинства. Я дивився Євробачення з мамою до 3 ночі, слав смски, голосував. Тебе так само було? Було. І вболював за різні країни, за наших, звичайно, шукали якихось ще фаворитів серед інших країн. І я завжди тоді от в той момент думаю, пам'ятаю цю думку, що хочу, щоб так само мама дивилася на мене, а я був там на тій сцені. І я якось так собі візуалізував цей момент. І ну, це перш за все мрія, там моя. От. І, але тим більше, що я точно розумію, що якщо я зможу представляти Україну, то я
Попри те, що в нас відбувається в країні, зможу показати, що наша музика дуже сильна, дуже потужна. І я взагалі маю мету, якось взяв для себе там 2 роки тому чи півтора, що я хочу викинути всю російську музику з нашого ринку, щоб не було російських пісень. І це не тільки моїм пісням, а також пісням моїх колег і різних людей. І якщо це виходить, от я вдячний. Тепер хочу, щоб наші пісні почула вся Європа. І якщо там кожен француз, німець буде слухати наш приспів лайв, знатиме, так це українська пісня. Це дуже крутий трек. Я думаю, тому що в нас це виходить. Тому не дивлюся на те, що у нас відбувається. Я стараюся. Ми зробили потужну пісню, яка прям запалить на сцені Євробачення. Я вірю в це. І стараюся все можливе для цього зробити. І точно знаю, що ми зможемо більшу увагу до нашої держави зробити. І точно більше коштів зібрати. Поїдемо в такий тур, що зберемо набагато більше для наших Збройних сил України. І тепер зараз буде найскладніший етап вгадати пісню, яка записана навпаки. Mm-hmm. Ну, це назва сама буде навпаки? Чи це я тобі зараз увімкну. А, ну давай. Буде звучати. Красивий голос. Скрипки, балада. Що, я щось не так сказав? Отака історія. Це велике Євробачення десь пару років тому. Це дуже давно було. Ого, ну ви мене... Це ти ще до 3 ночі, мабуть, з мамою дивився. Да? Так. Можу ще раз включити? Ну, це не схоже на кончити вірус. Ні. Ну, давайте ще раз. Давай. Молитва. Да? Так. Оце коли зірку сердечко взяли на перше місце. Боже, я... Нічого собі. Я в шоці. Я сам в шоці. Як? Це я знаю. Боже, як так? Є. Це творче. Творчий, правильно. Хероус, да? Швеція. We are the heroes of our time. Да? Я просто шо... 2015 рік. Шо це взагалі як? То я, виходить, єврофан? Нічого собі. Єее, я з вами народ. Туліва, шоковано. Я не знаю, як це можливо. Це перший артист, який отак просто отак. Я чужу, що дивився щось трохи. Скільки ти маєш максимальну кількість балів за цю рубрику і майже максимальну кількість балів за цю вікторину? Чуть-чуть не хватило. 0,5. Це будемо зарахувати до заокруглити колись так на українській мові про каналу. Навіть в мене надію, що вас теж проканає. Просто ти мене реально шокував. Я теж шокований насправді. Ти шокував мене зараз. Єврофани і всі ребята, які слідкують. Я з вами, виходить. Друзі, всім привіт. 3 лютого я виступаю №1 на Нацвідборі. Дуже хочу, щоб ви всі абстрагувалися від того, що виступатиму №1, тому що мені важливо, щоб на великому Євробаченні Україна не загубилася серед всіх учасників, щоб нас запам'ятали. І якщо я буду виступати перше на Нацвідборі, ви продивились Нацвідбір весь і мене запам'ятаєте мою пісню, мій приспів, значить це воно. Це те, що нам треба. Тому вірю і надіюсь на вашу підтримку. Я стараюся робити все можливе, щоб було потужно. 3 лютого №1 в дії. Дякую вам. Що ж, друзі, з вами була Анна Тулєва та «Як так». Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Напишіть у коментарях ваш улюблений момент з цього інтерв'ю. І не забувайте підписуватись на нас. І голосуйте на 3 лютого #1.